Тетянці Пащенко 3,5 роки. Дівчинка залишилася без батьківського піклування. Мати одразу відмовилася від неї, коли дізналася, що у дитини багато вроджених вад. З пологового будинку Таня потрапила у лікарню, пережила чимало складних операцій. Зараз не може ходити, бо не відчуває ніг. Дівчинкою опікується Дніпропетровський спеціалізований будинок дитини. Тут кожного ранку у Тані масаж та лікувальна фізкультура. Всі ці проблеми. От позвоночник, там врожденные патологии развития, нервность и всей опорно-двигательной системы. С вытекающим, но при том, при всем сохранен интеллект у нее. Она у нас очень добрая, такая ласковая девочка. До 4 років Таня має вийти на певний рівень фізичного розвитку, аби не залишатися прикутою до ліжка усе життя. Дівчинці потрібний так званий вертикалізатор пози або реабілітаційне ортопедичне крісло. Він дуже потрібен для того, щоб вона могла сидіти при фіксованому положенні туловища, могла на столике, который прикреплен к этому аппарату, просто игрушками играть. И даже кушать, учиться держать ложку сама. При этом положение спинки, ножек, что очень важно сейчас, будет правильное физиологическое положение принимать в этом аппарате. Биржа благодійності «Добродій» ініціювала проект допомоги Тетянці і наразі збирає кошти на ортопедичне крісло. Необхідна сума – 92 тисячі гривень. Це сам стул і його повна комплектація, яка максимально дозволить Тані зробити прогрес, скажімо так. Там и держатели, и специальный столик, и подушки. Этот стул сейчас для Тани, но впоследствии, когда Таня вырастет, этот стул также будет для других детей, то есть это не конкретно для одного ребенка. То есть много-много детей смогут на нем учиться сидеть и развиваться. Колектив Дніпропетровського спеціалізованого будинку дитини і волонтери закликають усіх небайдужих підтримати дівчинку і долучитися до збору коштів. Якщо ви бажаєте допомогти, зверніть увагу на реквізити, що на екрані, або зайдіть на сайт Біржі благодійності «Добродій» у категорію «Відкриті проекти». Воздушний. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.